Окремо хотів би сьогодні в Запоріжжі також обговорити питання щодо тимчасово переміщених осіб. Ми з першим заступником голови адміністрації і з мерією, і з послом Німеччини в Україні оглянули сьогодні містечко для тимчасово переміщених осіб, яке як гуманітарна допомога прийшло з Німеччини, і це персонально федеральний канцлер Німеччини Меркель цим займалася. Загалом кількість розміщених може бути 500 людей, і я вдячний місцевій владі за те, що ви оперативно його розмістили, підключили до електроенергії. Єдине прохання, я зразу кажу, що якщо ставити собівартість близько 500 гривень утримання однієї особи в цьому містечку і 80% це електроенергія, то так далеко ми не поїдемо, тому що 500 гривень заплатити за одно тільки ліжко протягом місяця – це, м'яко кажучи, дорого. Тому я Міністерству фінансів, Міністерству регіональної політики разом з Міністерством енергетики і вугільної промисловості та обласною державною адміністрацією доручаю розібратися в ситуації, як нам зменшити тариф. Мене поінформували, що в Харкові така вартість на місяць складає близько 100 гривень. Якщо мова йде про компенсацію з державного бюджету, давайте це обговорювати. Якщо треба розглянути питання по введенню спеціального тарифу на електроенергетику, ну воно, щоб не розрушило загалом весь електроенергетичний ринок, але трошки воно дивно. З одного боку тут дві станції ключові, а з іншого боку вартість електроенергії найвища і вартість утримання одного місця для переселенця найвища в межах країни.